Коронавірус виявили ще в 325 мешканців Одещини. Такі дані за минулу добу наводять у міністерстві охорони здоров'я. Щодо всеукраїнської статистики, то кількість нових хворих досягла 3584. Це черговий рекорд. Кількість інфікованих не знижується вже тиждень. Нагадаю, в офісі президента це пов'язують з масштабним святкуванням дня міста 2 вересня. За цим фактом навіть відкрили кримінальне провадження. Одесити ж спостерігають черги зі швидкими перед лікарнями, що приймають хворих на COVID-19. ретельно дезінфікувати почали ринки. Туди ми відправили знімальну групу. Більше інформації вже в наступному випуску.